Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. 22 година. Інформаційні команди фактів СІТВ та Вікон СТБ вже підготували чергову порцію свіжих новин. Отже, сьогодні з полону повернулися 100 наших захисників та один цивільний українець. Це заступник міського голови Енергодара Іван Самойдюк, який відмовився співпрацювати з ворогом. Окупанти викрили його 19 березня минулого року на блокпосту біля Благовіщенки. У неволі чоловік провів 333 дні. Серед звільнених бійців – прикордонники, нацгвардійці та військові Збройних сил України. 94 воїни боронили Маріуполь, 63 з них воювали на Азовсталі. Повідомив про це керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він додав, у багатьох героїв поранення різної тяжкості. Після 9 місяців полону вони невдовзі зможуть обійняти своїх рідних і пройти якісний курс реабілітації. Слава Україні! Результати чергової зустрічі у форматі «Рамштайн» позитивні. Так, міністр оборони України підсумував дводенну роботу української делегації у Брюсселі. Олексій Резніков виділив три головні питання, які вдалося опрацювати з союзниками. Закриття українського неба, забезпечення воїнів боєприпасами та підготовка українських військових за кордоном. Окремо міністр подякував колезі зі Сполучених Штатів Ллойду Остіну та генеральному секретарю НАТО Єнсу Столтенбергу за послідовну підтримку України в її боротьбі з ворогом. Кожна повітряна тривога не обходиться без воїнів, які входять до екіпажів мобільних вогневих груп. Такі підрозділи є як у Збройних силах, так і у Нацгвардії. Але завдання у них єдине – не дати ворогу здійснити чергову криваву атаку по цивільній інфраструктурі. Ці військові підсилюють наше ППО, а їхня перевага – у маневреності. На своїх автівках вони можуть швидко переміститись у місце, куди, ймовірно, прямують іранські шахеди чи російська ракета, і знищити їх на підльоті до цілі. Христині Величанській пощастило поспілкуватися з бійцями, які напередодні обороняли небо Києва. Готовність один прийняв, виїжджаємо. За лічені хвилини мобільна вогнева група Збройних сил уже прямує на позицію. Саме у цей час над Києвом помічають 6 ворожих повітряних цілей. Лунає тривога. Білі кулі росіян могли нести розвідобладнання. Поки одні військові беруться за знищення куль, інші починають візуальне спостереження. Хапають біноклі, а із кузова дістають переносний зенітно-ракетний комплекс. Ми отримуємо курс, з якого прямує ціль, і вже орієнтуючись на нього, починаємо працювати. Це може бути як крилата ракета, так і БПЛА. Мобільні вогневі групи, кажуть військові, існували ще до повномасштабного вторгнення. Мобільна група – це взагалі було створено для прикриття. Тобто ми готувалися до гелікоптерів, літаків. Просто тренування були, імітації, ймовірно, нападу. Втім, 24 лютого зранку своє вміння довелось застосовувати у реальному бою. Так особо сильно не рахували, але до 30-40 було гелікоптери, ми бачили. Стрілець із позивним «Чех» пригадує, їхній підрозділ розташувався на півночі поблизу Київського водосховища. Звідти ворожа авіація саме летіла на Гостомель. Дальність була близько 2 кілометри. У мене була на озброєнні ПЗРК «Ягла-1», тобто вийшов на позицію задану мені, після чого був здійснений пуск по вертольоту Мі-24. Це була його перша в житті знищена ціль. Загалом їхній екіпаж тоді збив 3 гелікоптери росіян. Це був який-не-який адреналін, перший в моєму житті бій. Ну, це треба прочувствувати тоді, да? Тоді ви зрозумієте, це так, словами просто не передати. Та після того, як російська армія відступила, з'явилась інша загроза. Під час масованих ракетних ударів росіяни намагаються знищити критичну інфраструктуру. Цілять у житлові будинки, вбиваючи мирних людей. Завдання мобільних вогневих груп змінились. Їх почали застосовувати саме на тих напрямках, де, на жаль, не можна застосувати інші види озброєння, такі як винищувальна авіація чи основа, яка збиває сьогодні зенітні ракетні системи. Утім, найчастіше вони оберігають стратегічні об'єкти. Військові розміщуються на відстані, щоб вразити ракети чи дрони на підльоті. По ракетам у нас переносні зарядні комплекси, то, типу «Ігла», «Стінгер», «Містралі», там, різних іноземних виробництв, наші. По шахітам краще крупнокаліберні кулемети. Але складність у тому, що оператору ПЗРК спершу потрібно ціль візуально побачити, зреагувати, навестись і лише тоді зробити постріл. Ймовірність мала, але «Чеху» вдалося і це. Ракета «Х-101» –
також ПЗРК ігла. Ну, десь це зайняло часу секунд 7 від початку, від того, як ми достали ракету і зробили пуск по ній. Тому що ракета вона низьколетюча. Була швидкість з неї просто неймовірна. Для ефективного збиття військові застосовують і зенітні установки. Цю розмістили на вантажному авто. Застосовуються по шахідам, так і по крилатим ракетам. Тобто працюють на велику дальність до 3-5 кілометрів, тобто візуального бачення. Стрілець наводиться за командою по оцілювань, працюють одразу двома стволами. Щоб ускладнити їхню роботу, ворог часто атакує вночі, але й до цього наші військові готові. Вночі за цим тепловізори, прожектори направленої дії, лазери, тобто все, що підсвітить ціль, щоб можна було стрілку навестись, побачити її. Бійці жартують, доводиться буквально жити на природі, годинами стежачи за небом. Але вони знають, що кожна збита ворожа ціль – це чиєсь врятоване життя. Христина Величанська, Євгеній Задоя, «Факти СІТВ», марафон «Єдині новини». Володимир Зеленський поговорив з президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. Про це очільник України повідомив у своїх соцмережах. Лідери обговорили співпрацю на міжнародних майданчиках. Також глава держави подякував Казахстану за гуманітарну підтримку для України. Нагадаю, торік у червні Токаєв на прес-конференції з Путіним заявив, що не буде визнавати квазідержавні утворення на українському Донбасі. А перед тим казав, що Казахстан не сприятиме Росії в обхід санкцій. Трьох ворожих коригувальників ракетних обстрілів у прифронтових районах Донеччини затримали працівники СБУ під час спецоперації. Зрадники збирали дані про місця дислокації та переміщення підрозділів Збройних сил України і передавали ворогу через анонімні месенджери з координатами та фотофіксацією. За цими даними, ворог проводив прицільні ракетно-артилерійські обстріли українських військ. Затримані коригувальниця – жителька Новогродівки при спробі передачі рашистам розвідданих, а також мешканка Дружківки, яка інформувала ворога про позиції ЗСУ на Бахмутському напрямку. Ще одним інформатором виявився місцевий житель, який зливав через декілька проросійських телеграм-каналів маршрути переміщення українських військ. Затриманим пред'явлені підозри. Нинішня війна – це насамперед бій дронів і артилерії. Завдяки коптерам росіяни коригують свій вогонь по позиціях українських військових, а ще з них вони скидають газові і осколкові гранати. Такі випадки фіксують оборонці Луганщини. То, щоб знищувати такі дрони, бійцям 131-го батальйону 112-ї бригади Збройних сил України, де воює наш колега-журналіст фактів Артем Голуб, потрібні антидронові рушниці. Це сучасна зброя, що за лічені секунди може приземлити ворожий дрон. Варто її лише навести на коптер, і той втрачає зв'язок з пультом керування. Все завдяки радіоелектронному сигналу. Тож бійці просять небайдужих допомогти назбирати коштів на цю зброю. Завдяки антидроновим рушницям можна не лише врятувати життя солдатів, але й завадити окупантам виявляти передові позиції наших військ, вести ближню розвідку та коригувати артилерійський вогонь. У Миколаєві після нещадних обстрілів окупантів відновлюються понівечені ворожими ракетами лікарні. 16 вже відновили 9. Медики одного з медзакладів, що майже 9 місяців знаходився практично в епіцентрі ворожих обстрілів, жодного дня не припиняли своєї роботи, навіть коли лікарню обстріляли ракетами С-300. Тут вже замінили пошкоджені вікна, роблять ремонти в палатах і приймають пацієнтів з сусіднього Херсона. Із цього місця от воно все розлетілось на терапевтичний корпус. Пані Олена, директорка однієї з міських лікарень, показує нам місце прильоту російської ракети, яка ще торік навесні понівечила кілька корпусів. Вибух був такої сили, що в будівлях потрощило понад 500 вікон. Взагалі не було жодного вікна, ні рам, нічого не було. Чи не найбільше від ракет окупантів постраждала тільки-но відремонтована жіноча консультація. Ось такими сучасні кабінети були одразу після обстрілу. Це така була жіноча консультація. Крісло у нас повріжені, у нас розбиті монітори. Ми повні бажання все це встановити, ми хочемо навіть зробити ще краще, ніж було. Ця лікарня за 9 місяців, які окупанти нещадно обстрілювали Миколаїв, ні на день не припиняла своєї роботи. Тут попри все приймали пацієнтів. Тепер про обстріли нічого не нагадує. У будівлях медичного закладу вже замінили всі вікна та ремонтують палати і кабінети. Близько 11 мільйонів було витрачено на те, щоб вставити там вікна пошкоджені. Ну, там найбільша кількість була вибито, 504 вікна, але всі роботи провести не вдалося. Зараз там ще тривають ремонтні роботи. До відновлення лікарні долучаються й небайдужі миколаївці. Костянтин – професійний художник. Узявся відремонтувати понівечений кабінет. Треба оживити приміщення, нарисувати красоту.
є можливість зробити щось красиве. От я приїхав. Тепер приймають і пацієнтів із сусіднього Херсона. Віднедавна тут працюють і херсонські медики. За цей місяць, мабуть, в районі 40 операцій вже зробили. Олександр разом зі своєю колегою, також лікарем-ортопедом паном Євгеном, працювали в Херсонській обласній лікарні. 4 місяці були в окупації. Розповідають, навіть попри нестачу ліків, надавали всю необхідну допомогу херсонцям. Під час окупації було дуже важко, був дефіцит медикаментів, так як доступу підвозу ніякого не було. 4 місяці. Окупації мене не зупинили. Ми робили свою роботу. Ми надавали планову там допомогу. Переважно до відділення привозять постраждалих змінно-вибуховими травмами та запевняють, у цій лікарні готові надавати допомогу всім, хто її потребує. Луїза Ірьоміна, Даніл Сліж, Факт ICTV. Єдині новини. Поставити Україні всі без винятку види зброї для перемоги закликав Європейський парламент. Євродепутати схвалили резолюцію до першої річниці з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Закликали надати Києву всю необхідну допомогу. Зокрема, серйозно розглянути питання передачі сучасних винищувачів та ракетних систем, а ще пришвидшити надання танків та збільшити поставки боєприпасів. У Європарламенті наголошують, усе це необхідно, аби Україна могла не лише захищатися, але й повернути повний контроль над територією в межах своїх міжнародно визнаних кордонів. Крім того, депутати закликали країни ЄС не просто погодити 10-й пакет санкцій проти Москви, а й суттєво його розширити. А також подбати про ефективність вже запроваджених обмежень і заблокувати шпарини, які дозволяють росіянам їх обходити. У резолюції також наголосили на необхідності розробити механізм для конфіскації заморожених активів російських, щоб спрямувати ці кошти на відбудову України. А ще в Європарламенті закликали вже цього року розпочати роботу над запуском переговорів про членство України в ЄС. Ситуація у війні розвивається в правильному для України напрямку. Таку оптимістичну оцінку дав міністр оборони Швеції Пол Йонсон. Він уточнив, має на увазі українські перемоги у битвах за Київ, Харків, Херсон та відвоювання острова Зміїний. Очільник шведського Міноборони зазначив, Путін припустився 2 вирішальних помилок. Перша – недооцінив Збройні сили України та волю українців боротись і боротись наполегливо. Другий – прорахунок російського диктатора – недооцінка згуртованості Євросоюзу та НАТО. Йонсон також запевнив, що Захід підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно, щоб гарантувати їй незалежність і територіальну цілісність. Вишиванка для Залужного у Національній бібліотеці для дітей у Києві. Юні читачі зі своїми батьками взялися вишивати сорочку для головнокомандувача Збройних сил України. Для цього у книгозбірні влаштували цілий флешмоб. Що з того вийшло? Даніїл Самсонов бачив. У День єдності у Національній бібліотеці України для дітей особливо людно, адже кожному хочеться зробити бодай стібок на вишиванці для головнокомандувача Валерія Залужного. Раніше тут уже вишивали рушник перемоги для наших військових. Тоді до акції долучилося понад 5 000 дітей та дорослих. А зараз взялися за подарунок для Валерія Залужного. Кожна людина, кожна дитина, яка зайде до бібліотеки, вона може покласти хай не 10 стіжків, а 1 стіжок, і вона буде точно знати, що цей стіжок її, що це її хрестик, який оберігає наше воїнство і нашого керуючого нашого військами. Напередодні серед юних читачів провели опитування, що б вони хотіли зобразити на вишиванці. Перемогли 8 символів. Серед них тризуб, книга, хрест і пшениця. Проєкт «Вишиванка для Залужного» підтримав український бренд «Етнодім». Дизайнери врахували побажання дітей і розробили ескіз. Над ним працювала художниця Анна Фасенко. Вона свого часу розробляла орнамент та вишиванки для президента Зеленського. Ми отримали запити, символи дітей-читачів, що б вони хотіли бачити на цій вишиванці. І вона вже отримала ці запити, вона почала їх стилізовувати, створювати безпосередньо цей дизайн. Стібок за стібком. Діти вимальовують ниткою українські орнаменти. Не зупинила їх навіть повітряна тривога. Арт-флешмоб перемістився до укриття. Воно якось зміцнює Україну. Я вишивала рушник перемоги. Теж тут у бібліотеці. Мені взагалі цікаво шити. Вишиває разом з усіма і юна героїня України Валерія Рижова. Вона чемпіонатка світу з шашок. Грає з усіма охочими за донати. Так Валерія зібрала і переказала на потреби армії уже понад 160 000 гривень. Я допомагала
вишивати книгу, тому що це дуже важливо для нашої армії, це вишиванка для Залужного, це, як сказали, до цього оберіг. Національна бібліотека для дітей запрошує усіх охочих долучитися до створення вишиваної сорочки для головнокомандувача ЗСУ. Проєкт триватиме щонайменше 2 місяці. Організатори сподіваються, що вже на День вишиванки у травні зможуть подарувати її Валерію Залужному. Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти СІТІВІ, єдині новини. Поки це все. Більше новин за 15 хвилин. Побачимось. Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника. Реформа судової системи вже неодноразово впродовж багатьох років називається найважливішою реформою України, тому що без неї не буде нічого, ніякого руху ні до ЄС, ні до НАТО. От буквально недавно, 3 лютого, коли був саміт ЄС-Україна у Києві, там теж оцінювали наше просування на шляху до реалізації судової реформи. Європейці оцінили цілком пристойно наші старання якось побудувати чисту судову систему. І зараз детальніше про це ми будемо говорити з Денисом Масловим, головою парламентського комітету з питань правової політики. Пане Денисе, вітаю. Вітаю вас, вітаю глядачів. Така достатньо компліментарна була оцінка з приводу того, що Україна рухається до правової реформи. Ми Вищу раду правосуддя фактично перезапустили, вона може тепер працювати. Тепер є проблема з Вищою кваліфікаційною комісією суддів. Але як ви оцінюєте, як людина зсередини? Наскільки це справді рух вперед, а наскільки такий європейський аванс нам? Ні, насправді я хотів би почати.